Це найвища точка Обухівського району. І не скажеш, що це сміттєвий полігон, перша частина якого виглядає ось так. А це інша частина полігону. Її заповнювали з 1986 року. Територія 18 гектарів. 6 років тому столичні посадовці зрозуміли, якщо продовжувати скидати сміття сюди і надалі, воно становитиме загрозу для довкілля і для людей, що живуть неподалік. Було створений рекультиваційний полігон. Ми здійснюємо рекультивацію полігону для того, щоб позбутися запаху, для того, щоб позбутися ризику виникнення пожеж і для того, щоб унеможливити подальше утворення фільтрату. Рекультиваційний полігон умовно можна порівняти з тортом, що складається з кількох шарів. Внизу прокладений спеціальний протифільтраційний екран. Така конструкція дозволяє убезпечити протікання рідини і фільтрата, який утворюється в відходах, в ґрунтові води. Далі йде спресоване сміття. Поверх нього шар щебню та геомембрани. Це пайка геомембрани, з помощью чого? З помощью цієї машинки сплавляється одна геомембрана з іншою за счет нагрівательного елемента градусом 450. На геомембрані ще кілька шарів піску, родючого ґрунту плюс газон, але він поки що у планах. На кінець 24-го року оцю частину, на якій ми стоїмо зараз, а ми з вами знаходимося ось тут, ця частина полігону буде мати ось такий от вигляд. З точки зору екології, абсолютно безпечний об'єкт, який робиться за сучасними європейськими стандартами. Місто на себе взяло гарантії, що ми будемо про нього дбати, навіть після закриття, і ми ці гарантії дотримуємо. Рекультивація іншої частини полігону поки що також у перспективі. Її спочатку треба заповнити сміттям. Валерія Глущенко, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер». Єдині новини.